Сьогодні у Педан Притула Шоу. Хто головний пліткар українського шоу-бізнесу? Батат! Батат! Як можна образити Віталія Козловського? Всі говорять, що це шедевр. Дай лісну, батат. Скандальні зізнання Отара Кушанашвілі. Я сидів у шести санах, старик. Наконец-то к нам прийшов зек. Маша Собко проти співачки Альоші. Хто вийде живим у батлі наречених? А також ексклюзивна казка для дорослих від Олени Бєркової. В ефірі «Спокійної ночі, взрослий», і з вами я, тьотя Лена, і мої вірні помічники Ах-Ах і Ох-Ох. Доброго вечора усім! Добрий вечір, це Педан Притула Шоу. Знайомтеся, хто ще не знає, це єдина людина в світі, яка ніколи не їздила на велосипеді Україна. А знаєте що? Бо він його носив на руках. Сергій Притула! Та я. І мій колега Олександр Педан настільки красивий чоловік, що одного разу ледь не виграв конкурс «Міс Хмельницький», коли просто проходив поряд. І сьогодні наша перша тема суперечки, вона з одного боку настільки ж проста, як Саша Педан, а з іншого боку така ж глибока та багатогранна, як я. Тобто тема «Самозакохані тернопільські вуйки»? Ні. Наша перша тема для суперечки – це хто більший пліткар, чоловіки чи жінки? І в моєму випадку взагалі таке питання не стоїть, тому що, на моє переконання глибоке, жінка, вона, знаєте, як благодійний фонд. Тільки їй якась інформація приходить, вона зразу має тим поділитися зі всіма. От зразу. А ти знаєш? От люди, і навіть я з тобою цього разу погоджуюсь. От серйозно, я чесно, я теж так думаю. До речі, а що в тебе там було на зйомках «Страсті перевізору» останні? Там, кажеш, такий цирк, я зараз розкажу. Фреймут, взагалі, трошечки бахнулась, по-моєму. Вона виходить на сцену, люди сидять, вона така виходить, каже до мене: «Ти людина, яка будує кар'єру на моєму імені». Це вона мені сказала. А ти? Кусай руку кормящу. Ага. А я їй кажу, що виходить пацан з Тернополя, а вона його назвала Лапух. А він її, коротше, як устроїв зразу. А потім, коли зйомка закінчилась, ми виходимо, і Фреймут мені каже: «А знаєш, що я реально цей кабак завалила? Тому що я прийшла, в мене був поганий настрій, я своїм посварилася, мені не дав грошей, і я думаю, я зараз на комусь як відірвусь». Вам все зрозуміло? Чоловіки є пліткарями номер один. Щойно це довірю. Чекай, зараз. Лєна, можете на хвилинку, бо я вже не витримую. Лєн. Скажи, будь ласка, хто більше пліткує, чоловіки чи жінки? Конечно же, мужчины. Кстати, а вы слышали, что про вас говорят? Говорят, у Притулы родинка в форме Тернопольской области в масштабе 1:1000. А говорят, педану с детства говорили: не кури, не вырастешь. Он не курил и не вырос. А говорят, Притула не может ездить на велосипеде, потому что у него в цепи волосы путаются. А так, педан все, не стоп, может... Стоп, все. Вам треба ще якісь докази? Хто пліткує більше? Ні, я реально думаю, що мужчини сплетничають більше. Іди краще подивись на нас згори. Я веду програму з двома пліткарями. Окей, раунд перший. Хто більший пліткар? Чоловіки чи жінки? Поїхали! Для того, щоб переконати тебе в тому, що жінки більше пліткують, ніж чоловіки, я просто хочу звернути увагу на одну дуже характерну рису для жінок. Жінки чують одне, накручують собі друге, а говорять зовсім третє. Давайте подивимося, як це виглядає у жінок. Давай. Алло, привіт. Ти не повіриш, після 7 років свидання Олег все ж зробив мені пропозицію. Та ладно. А ти чого? Я согласилась. Через місяць женимся. Клас! Ой, поздравляю, ти вовсі! Ми навіть думаємо завести ребенка. Серйозно? Ой, молодці які. Тільки ти нікому не говори. Алло, привіт. Привіт. Ти прикинь, у мене новость. Наташка замуж за Олега виходить. Та ти що, правда? Та серйозно, причому вона по зальоту вже 5-й місяць. Вау. И я тебе так скажу, в этом случае я бы, наверное, так же поступила. Только я тебя очень прошу, ты что-то никому не говори, хорошо? Пока Андрей был в армии, Наташка забеременела, непонятно от кого, прикинь, все в мангу. Вот. Но она говорит, я буду замуж только за Андрея.
Только ты никому не говори, окей? Хорошо, конечно, конечно. Алло, твои прогнозы оправдались. Наташка выходит замуж и за Андрея, и за Олега. Поэтому Андрей беременный от Олега. УЗИ показала, что у них будет краб, и назовут его Витя в честь отца Ивана. Наташка уже подала на развод и сказала, что сама будет воспитывать отца. Но только я тебя прошу, это все между нами. Ну, Натаха, ну, потаскуха. Не, но... Так воно і є. Дівчата тут ні до чого. Всьому вона телефон. Коли вони його прикладають до, ну, до голови, то мозк відключається. Сереж, ти знаєш, я от думаю, що чоловіки більше балаболи. Знаєш що? Чо? Будь-яку банальну історію вони перетворюють на що? На голівудський фільм. Дивіться. Алло. Привіт, дружище. Прикинь, какая сегодня ситуация была. Ну? Я в спортзале качаюсь, иду на рекорд. 80. Жму 7 раз без подстраховки. Штанга, чувак, сорвалась, разбила мне нос. Офигеть. Иду я сегодня домой. А у меня во дворе стрелка, район на район. И кто-то меня из толпы в нос угадал. А ты что? Я вырвал дорожный знак из земли. И 400 человек, как косой. Их сейчас менты в снопы укладывают. Мужик, ну ты красава. Это было великолепно. Первый на меня нападает, я ему такой апперкот, раз. Второй сзади бьет, я такой мавашечкой, хыч, проверил. Третий меня чувак электрошокером в грудь. Ого. Да мне это только больше сил дало. Я ему такое комбо выдал, от пупа до лба. Я тебе серьезно говорю, там вандам отдыхает. Да, чувак, все бежали, я тебе говорю, пятки сверкали. Но, о. Если ты через 5 минут мусор не вынесешь, я твой нос еще раз разобью. Ты меня понял? Чувак, я тебе перезвоню позже. Тут какие-то малолетки трутся возле бака. Давай. Ничего не нагадывает? Ленка, давай, лепуй. Давай. Слушайте и внимайте. Сплетня – это слух о ком или о чем-либо, основанный на ложных сведениях. Доказано, что у мужчины лгут намного больше женщин. В среднем 5 против 3. То, что и требовалось довести. Бач, ну, это завжди бывает так в сексе. Чувак с чуваком встречается и говорит, там у меня в ночи был такой секс. 5-3. Нет, 5-3. А реально максимум 1-0. Да, я дуже доверяю такой информации от хмельницкой секс-машины. В мире шоу-бизнеса существует множество сплетен и мифов, которые приписывают как мужчинам, так и женщинам. Например, что все артисты – алкоголики и наркоманы. Брехня. Второе – большинство артистов – нетрадиционной сексуальной ориентации. Брехня. И что все артисты сказочно богаты. Брехня. Такое. Серега, понты и сказочно богаты – это совсем разные вещи, Сережа. Ребята, сейчас в этой студии появится человек, который может вывести на чистую воду весь шоу-бизнес мира. Встречайте, Отар Кушанашвили! Отар Кушанашвілі – відомий журналіст, скандаліст та телеведучий. Вважає, що плітки – суто чоловіча справа. Мріє зробити мат другою державною мовою. Браво! Який треба мати талант, який треба лишати офіціанткам. Браво! Чаєві, які треба лишати офіціанткам, щоб вони з тобою бігали потім по всій країні. Привіт, Отар. Привіт, Отар. Красиво вийшов, пафосно. Стартуємо. Хто, по твоєму мнению, більше сплетник? Конечно, мужики. Мужики? Конечно. Чого вдруг? Конечно, мужики. Конечно. Чесний і смілий. Отар Кушанашвілі, понял? Во-первых, хочу вам сказать, как звездам нового канала, ежели бы вы вдвоем посидели бы в моем окружении под названием Отарушка Интернешнл, где рыжий Иванушка, Марат Сафин теннисист, блистательный. Да. И остальные бездари. Вы бы поняли, что как мы перемываем косточки девушкам, не перемывает никто. Парни первые по сплетням. И это правда. Есть я еще говорю, одна тема, что? Почему мы первые. Подожди секунду. Мужчины еще и пьют больше женщин. В этом состоянии разговаривать. А вот тут я перепрошую. Ты хочешь зараз сказать щенкам Украины, что они бухают? Но... Давай,
Давай сделаю. Запытаем у Атара окружение. Посмотрите на мое лицо, вы поймете, что мужики, правда, пьют очень много, мой друг. Не, ну, по крайней мере, ты дважды честный за это. Эфир, как я тебя разумею? Появляется на экране Вера Брежнева. Так. Что делают парни? Я думаю, придумывают сплетни. Конечно. Она... Да, а с тем, а еще помнишь, с тем она была? И с тобой, и с ним, и в группе, и все что угодно. Появляется, например, депутат какой-нибудь. Мы сплетничаем всегда. Я не считаю это зазорным, это высокое искусство сплетничать. А скажи, будь ласка, ты як людина, яка вариться в цьому сплетническому цеху, а буває таке, що до тебе підходить якась звезда і каже: Атарчик, давай я тобі трошечки відкашляю, а ти про мене якусь сплетню запусти. Конечно, каждый день. Каждый день. Ну, самое яркое. И продюсер один шпиц просил меня за деньги. А я же продажная тварь. Я же за деньги все что угодно. А ты самый честный человек. Я продажная. Что просил? Что просил, чтобы я придумал какую-нибудь девушку в качестве интимной партнерши Диму Билану. Первые клипы плохо шли. Так. Бездарная песня, которую любит Украина. Моя мулатка-шоколадка. Я в шутку сказал, что он... жарит Шарлиз Терон. Неплохой выбор. Судя по вялой реакции публики, ей начхать и на Шарлиз Терон. Они даже не знают, кто это. Лучше бы я придумал бы про Виталия Козловского все это. Но... Не-не, ребята, вы сейчас придете к тому, что Виталий Козловский спит с Димой Биланом. Не надо! Слушай, проехали! Зачем ты мешаешь счастью двух хороших парней? Брат, рассказываю историю. Человек... малоприятный паренек по правую культяпку от меня. Я веду танцевальный конкурс на площади, на другом канале. Его лицо сейчас... реклама кофе. Ага, вот так вот. Малоприятный человек это я. Хорошо. Я стою, и стоит около меня, как зовут твою любимую же? Как... Блондинка Оля Фрейм. Шарлиз Терон. Не, мерзкую. Мерзейшую. Волочкова. Волочкова. Чуть не спалились. И она меня спрашивает, почему его показывают каждые 15 секунд на большом экране? Там завидую. Плазма. Завидую. Конечно. Ну, понятно. Конечно. И я сказал Волочковой, а ты не знаешь, кто это? Это любовник президента. И она поверила про него. Она поверила про него. Атар, ты не продажная тварь, ты с**. Нет, ты просто тварь. Так, проехали. Хорошо, от меня вопрос. По поводу женщин. Все-таки давай не исключать то, что женщины сплетничают. Конечно. Это тоже факт. Конечно. В каких случаях они сплетничают иногда больше? Или, там, может, они больше распускают о себе сплетни, чем мужчины? Они злые, когда их обидели. Они придумывают вещи под названием «Он меня обидел». И я говорю сейчас про ту сферу, в которой я заработал 3 загородных дома. Я сейчас не говорю про... Но тебя же постоянно лупили обиженные женщины, нанимали... Били смертным боем, братан. Слушайте, а вы сейчас, я понял, о чем говорите. О истории с Аллой Борисовной Пугачевой. Я слышал, что там тебя вывозили, били, брили, не знаю. В лес, правда, да. Ли? Это в лес. Во-первых, я должен тебе сказать, поскольку тебе 9 лет, ты очень молод. Спасибо большое, я так люблю комплименты. Чтобы я подозревал в будущую деятельность, я могу сказать, я был там, конечно, свиньей. А что ты сказал? Подожди, по поводу чего было? Я сказал, что со спины она похожа на лошадь Пржевальского. Я был омерзительным, я был пьян. Сейчас, когда мне больше, чем вам двоим вместе взятым, я понимаю, что я был просто чмом. Ну, чому? Це ти настоящий мужчина, тому що признати свою вину. Ні, я в суді признав, Був суд. Дай, подожди, суд. Вивезли в лес. Во-первых, ви позвали в своє шоу, которому я желаю самых высоких рейтингов, парня, который сидел в 6 странах. Я сидел в 6 странах. Чёрт побери, наконец-то к нам пришел зэк. Атар, ты меня проконсультируешь, это они Лена. Меня каждую программу обзывают. Она делает что? Все делает. Все. Иногда даже шутит. Атар, хорошо, давай закончим здесь эту историю. Тебя реально вывезли в лес, а потом в суд. В какой последовательности? Меня постригли. Постригли. Чтобы я не вышел в эфир. Постригли. Выбрили, отлично. Да. Потом вывезли в лес. Мало бы им показалось, ты с таким знанием дела говоришь, ты заказал, что ли? Я же сплю не только с президентом. Давай, Борисовна, мне все равно. Нет, вывезли, и я испугался по-настоящему, потому что я служил в армии, в общем, я даже видел без грима Машу Распутину. Это меня не пугало. Но там испугался, потому что они сказали, что дети следующие мои. Вот тут... та граница тонкая, водораздел между сплетнями и работой, я понял, что я больше не буду вот с такими людьми.
Дружище, ти варишся і в російському шоу-бізнесі, і в українському шоу-бізнесі. Скажи нам, будь ласка, в українському шоу-бізнесі хто найбільший сплетник? Потап! Такой! Потап! Серйозно? Потап, умеми! Потап, умеми! С утра приезжаешь на съемку, называешь фамилию. Я говорю, а этот человек, начинается такая-то эпопея сплетен. Родословная. Просто его нами-наму, да? Скажи, а с женок украинского шоу-бизнеса кто? Даже нечего сказать, ты понимаешь, святые женщины. Да. Нет, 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 однажды я вел концерт в твоем любимом ресторане, бордель, и там я вел концерт. И переполненный зал, шлюхи, и из зала мне кричит женщина. Зала кричит женщина. Не очень, я так понял по крикам матерным, а я же изобрел мат, изобрел сплетни. Я понял, что она не очень трезвая. Оказалось, автор песни «Снег». А, пани Ирина. Ирина Билык. Она говорит. А ты ей в ответ, почему так жесток снег? Нет, нет. А я, когда меня посылают, и если это не съемка и не юмор, я остановлюсь. Старый Расселом Кроу из «Гладиатора». И если меня из зала посылает кто-то, похожий на развалину Римской империи, я говорю, свет дайте. Ты кто, шапокляк? И она мне ответила снова. Да? Потом мы подружились, как, ну не подружились, но помирились. Потому что я подумал, что если не подружусь с ней, мне кажется, она избила бы меня. Конечно. Вариант. Она бы била. Ирина Билык, она же с Ван Даммом знакома, он ей лично преподавал. Но при этом заявляю на всю Украину, здесь, на новом канале. Я никогда не слышал, песни филиграннее и виртуознее песни «Снег». А уж поверьте мне, я научил петь Стиви Уандера, он из-за меня ослеп. На рахунок того, як запускаються чутки, розпускаються чутки, і як люди їм вірять чи не вірять. Ми випустили на вулицю з камерою і мікрофоном спеціально навчених людей. Ми посмотрим, да? Да, ми зараз подивимося, як люди в кращих містах України, Ірпінь, Буча, Бориспіль, Бровари і Біла Церква, реагують на жовті новини. В общем, всі города, де Притула любить отдыхать. Вот дивись сюди. А Пугачева собирается уже разводиться с Максимом Галки, бо ей приписывают роман с Кобзоном. О боже. Пугачева в порядке, ну, если что, ну, позвони мне. Ну. Ты Кобзон слишком молод для нее. Галкину приписывают роман с Кобзоном. Пугачева. А, Пугачев. В принципе, нормальная новость, они же, по-моему, одногодки. Если Галкин от этого не пострадает, я очень переживаю за этого молодого человека, потому что бабушек в стране остается все меньше и меньше. Куда он приткнется, неизвестно. Но она действительно с ним разводится? Мне просто интересно. Видишь, народ разделился. Кто-то верит, кто-то не верит, но на самом деле все продлевают их. Я приехал в Новосибирск, это было 7 утра, я прилетел с своей любимой группой «Блестящие». Да-да, было с ними, да. И об этом... в такое время дня, похожие на меня со спины девушки, поехали со мной на радио. А спрашивают, возник союз между Пугачевой и Галкиным. Что вы об этом думаете? Я вспоминаю, что когда украинец из Херсона, Эштон Катчер, похожий на обдолбанного грузина, уходил от бабушки Деми Мур, так. Она давала в горячах, обиженная им, его уходом, комментарий. Она сказала вот про эту, как украинку, как Мила Кунис. Ты хочешь переспать. Мила Кунис, да. Она говорит, ну, конечно, это гармоничная пара, две бездарности. И такой, про Пугачева, вы потом поймете, потому что на меня в суд подадут, я подведу вас к выводу, а вы поймете, ага. Как я их тонко обосрал. Так. Это гармоничная пара. Ему давно не важен возраст, ей давно не интересен размер. Это блестящая шутка. Красиво, да. Будемо розбиратися, хто краще може відрізнити правду від брехні. І зробимо батл між Атарчиком і Леною, яка вже давно хоче сісти коло Атарчика. Давай, Лена, Леночка, іди давай, огонь. Так, ти не огонь, поняв, звісно. Лена. Лена. Привіт. Лена, Атар, Атар, а с кем, Лена. А с ким вона спить із вас? Ні з ким. Почому? Почему ты врешь? Так, поехали. А так, да. Сплетня или правда про Притулу? Сергей, да. Притула закончил школу с золотой медалью и Малую академию наук, в том числе, после чего работал на стройке. Судя по роже, это правда.
Правда чи ні? Да, це правда. Ну, єдине, що працював на стройці, він в Лондоні, розумієш, тут красиво. Я вичепив із формулювання, я кончив школу золотими. Судя по неприємному лицю, правда, він, правда, був ботаніком. Ботаном був 100%. Так, да. Далі. Так. Александр Пидан був капітаном баскетбольної команди. Тогда я Настя Каменских. Карликовая. Я тебя поздравляю. Ты Настя Каменских. Я был в школе. Я был разыгрывающим, но при этом я был и капитаном. Короче, ты такого же роста был тогда? Атар, я не глумлюсь. Атар, да я тебе между ног мячик прокину. Согласен, старый, а я тебе прокину между ног мячик. Не надо. Спокойно. Лена, до 8 лет Атар писался в постель, потом его отвели к Ворожке, и он начал заикаться. Спасибо большое, ребят. Может быть, да, правда. Нет, это ложь. Почему ложь? Нет, это ложь. Ложь. Я с тобой пытаюсь союз наладить, а ты меня считаешь... Подожди, Атар, правда или ложь? Может, мы что не знаем? Правда была или ложь? Ну, если я пережру с Иванушкой, мне до сих пор ссу в кровать. Ну, какая? Ну, если я... Заикания не было, понятно. Заикания не было, конечно. Атар, про Притулу. Больше Украины Сергей Притула любит только Россию. Вранье. Судя по его малоприятному лицу, на котором читается антилюбовь Герцену и Огареву, видно, что он действительно считает талантливым Гоголя и свою родину. Он любит, если не ерничать, он любит свою родину больше всего на свете. И еще одну Украину, и поэтому Диди Мадлоба. Нет, вот, это правда. Он, это неправда. Он любит только Украину. Старик, я уже два раза тебе лизнул. Ты запомнил? Ребят, я могу про вас пустить летнюю. Зимой Сергей Притула вместо подштанников носит шаровары. А знаешь, что он носит? Да! Да! Да? Нет! Поки що ні. Атар, раз ми вже тут всі дружно зібралися і так гарно балакаємо, і раз ти підтримуєш позицію Саші, що більші сплетники – мужики, давай, не відходя від каси, зараз придумаємо пару-тройку сплетін про наших зв'язок. Давайте. Ну от... Итак. После неудачного, являющегося роковой ошибкой ее карьеры, замужества за турецким аниматором, надо было придумать какую-нибудь шутку под названием «Вот если бы я был Киркоровым», и, слава богу, это унижение меня прошло стороной, я про Ани Лорак придумал бы шутку, что она не украинская певица. Я не знаю женщины с более красивым лицом. Даже Витас. Эта приятная женщина менее красива, чем она. Надо было придумать, что она не украинская певица. А, вот она что. Надо сказать, что она не украинская. Я то думаю, есть что... вот на, по этой фотке мы можем сказать, а Ани Лорак не украинская певица? Значит, мне больше похоже на то, что Ани Лорак на коленях просит, чтобы ее еще раз взяли на Евровидение. Ну опять это, ну что это? Твоя любимица, ну коротко и по делу. Давай придумаем заголовок, да, то есть вот это вот в интернете появляется. Фотка и тут... Я не вижу смысла придумывать длинные байки про сплетни, про Волочкову. Отжарилась и на мороз. Или так. Наконец-то Волочкову вывезли в лес. Да, да, наконец-то. Если так, веди его так художественно. Красиво. Давай дальше. Киркоров глотнул свой глаз. А представляете, если был открыт второй глаз вот так? Это же ужас для вечерней Украины. Я всегда удивлялся, как у него планета Юпитер вот в белке расположена. Если забыть, что это Киркоров, это же намек на то, что мы все сдохнем. Вот и его взгляд, это намек на то, что жизнь коротична. Ты давно об этом думаешь? С первого дня общения с ним. И твой любимый спевак в Украине, будь ласка. Пожалуйста. Ой, твоя. Дай лизну, братан. Просто. Мир телевидения – фантастический мир. Здесь может произойти все, что угодно. Например, сейчас реклама на новом канале. Не переключайтесь. Сверху налетел на одного баряна коршун, похожий на бывшего президента Украины. Сервиз від дяди! И понесли. Тремтячими руками дядя на себе у нас звонить. Кто поддерживает молоду? Стой. Давай. У нас только что была юмористическая программа, и она поменяла свой характер. Нет, давайте научу засовывать дырку. И твой любимый спевак в Украине,
Будь ласка. Пожалуйста. Ой, твоя. Дай лизну, братан. Просто. Он а Виталик приходил, даже не смутился. Блин. Он начал, он приходил как... Вот он мне напоминает художника. Художника Никаса Сафронова. Есть такой художник. Да-да-да. Значит, и он мне напоминает. Он пришел на съемку. Я думал, что он долбо***, честно говоря. Вот. Он искренне приходил, и он искренне вел себя так. Как вот неотар какой-нибудь нападающий кутаиского торпеда. Он искренне. У него еще есть белокурые барышни, какие бестии, администраторы. Какой. Я подумал, что он техник сцены или какой-то. Пришел. И он отвечал на вопросы мне так, смотри. Виталий, скажите, пожалуйста, а вот песня «Говно», которую вы спели только что, это же как-то вот вам окружающие говорят, что она хорошая? Атар. Все говорят, что это шедевр. Я такой, я подумал, что он не издевается надо мной. Он просто. Я прошу прощения, если вы ее любите. Мне кажется, что он просто он... умный парень. Умный парень. Слушай, клянусь его маме. Ну, да, ребят, если... мені в ухо редактори вже підказують, що Атару треба йти, бо вже санітари вже приїхали. От. Но як ми можемо відпустити Атарчика з нашої студії? Атар грузин, а ми дружимо, і піти грузину з нашої студії без тоста – це гріх смертельний. А ми тут каємося. Будь ласка, роги ізобілія в студію. Я так редко бываю в гостях у своих коллег. Сегодня приехал пацанам. Я так редко бываю. И обычно я задаю вопросы. Ну, здесь спасибо, что позвали. Да, между прочим, поддавайтесь ему. Это зачин хороший, музыкальный фон. Делайте так. Ой. В одной его мэм-мэм деревне один чабан выгуливал стадо его мэм-мэм. Сверху налетел на одного барана. Налетел на барана. Коршун. Коршун. Похожий на бывшего президента Украины. Мама. Он схватил его клювом. И вознесся его мамин маму в небеса. Слава Богу. Чабан позвал на подмогу одного меткого стрелка. Очень меткий стрелок. Стрелок прицелился и убил этого коршуна. Баран и коршун совместно упали на украинскую землю. Так выпьем за то, чтобы на нас не налетали бывшие президенты, а бараны никогда не летали. Ура! Ай. Это маленькие рожки, одноразовые рожки. Опытан притула шоу. Атар Кушинашвили. Спасибо большое. Номер 6-2. Спасибо большое. Спасибо большое. Слушай, ну, все по-честному. Да, тільки мене трошечки в ухо скрутилося після Атарчика. Ну, це правда. Може, ти сам здасися? Ні, до речі, мене абсолютно не переконав ні Атар, ні ти. Я досі переконаний, що ось такі от красиві тендітні створіння тільки тим і займаються, що пліткують. І я переконаний, що в залі є дуже багато жінок, які теж з тим погодяться. Мені здається, що ти останній, хто в цьому досі переконаний. Давайте проголосуємо. Хто голосує за Притулу, жміть красну кнопку. А хто голосує за Підана, жміть синю кнопку. Ну, пам'ятайте, жінки сплетничають намного менше, ніж мужчини. Лайкнув. Сережа, это вы... Забери кнопку. Эй! Алло, так нечестно! Знай, ведь це ему не допоможет. Зараз подивитесь на результат. Внимание на экран. Ну, что вы думаете, что за Кивалова цього Притулу кто-то проголосует? Я что, зря кнопку давил? Саша! Ура! Навіть не дивлячись! Да! Все-таки мужчины больше сплетники, чем женщины, и мы в этом убедились!
дивіться далі. Маша Собко проти співачки Альоші. Хто вийде живим у батлі наречених? А також ексклюзивна казка для дорослих від Олени Бєркової. В ефірі «Спокійної ночі, взрослий», і з вами я, тетя Лена. І мої вірні помічники «Ах-ах» і «Ох-ох». Ребят! Лузер! Жінка же сказати хоче. Каже жінка. Ребят, если я все-таки решу выйти замуж, вот кто бы мог мне провести свадьбу? Посоветуйте мне хорошего ведущего. По-перше, на халеру воно тобі треба. Не, ну так, на халеру воно йому треба. По-друге, Лен, на що воно дійсно та свадьба? Ти тако взяла собі, розписалась тихенько і швиденько з милим в шалаш на Мальдіві. Йоу, нема тебе! Кого ти слухаєш? Капітана, який моря не бачив. Весілля обов'язково, Леночка, треба відгуляти козирно. Так, щоб по-багатому, тому що це є весілля, це те, про що кожна жінка мріє. І я тобі можу прекрасний сценарій написати. Ти така на лімузині з ним приїжджаєш, тут стоїть вертольот. Вертольот зараз не проблема, один чувак в Ростов переїхав. Вільний. Вертольот, лишився вертольот, да. О, ти на вертольоті, прилітаєш під ресторан, виходиш, гості стоять, всі в білому, ти така красива. Почекай, а всі пам'ятники об'їздити для фото? Потім, заходиш в ресторан, 150 чоловік, всі кричать «Гірко! Гірко!» І тут виходить такий ведучий, а ведучий я. Виходить найкращий тамада України, виходить і каже «Ну що, починаємо забаву!» І в тебе козирне весілля, і запам'ятай! Ще ні одна пара з тих, яким я вів весілля, не розлучилася. Клас, мені подобається. Сережа, а скільки буде стоїти твоє ведення? Моє ведення буде стоїти $1000. Да ти... І поки Серега відходить від правди, яка щойно пролунала йому в ухо, ми розпочинаємо другий раунд! Традиційне весілля чи ні? Слава Богу, бо... Після... Мені треба було отак от зняти стрес після Лени. Так от, прикольно, зрозумій, навіщо робити це велике весілля? Ну, людям треба запам'ятати своє весілля щось добре, а не те, як, вибачте, зять мив тещі ноги. Я не бачу в цьому ніяк. Це ж ти потім спати не будеш. Будеш ти нормально після цього спати? Коли? Є певні звичаї, є певні традиції. Які? А ти мені поясни, а як можна поїхати в весільну подорож на Мальдіви, якщо ти весілля не гуляв? Сереж, ми поїхали, дивіться наші фотки з весільної подорожі. А коли у вас було весілля? Ви знаєте, ми не святкували. І, Сереж, я розумію, весілля для чого ж робиться? Для того, щоб отримати подарунки, правильно? Як же можна прожити життя, коли тобі не подарувала тьотя ковьор? Який 20 років чекав, щоб тебе буде подаровано. Дивлячись, як ти це подаєш. Якщо ти подаєш тьотя ковьор. Ковьор від тьоті, можна так сказати. Ніхто не захоче цей ковьор від тьоті. Але коли виходить та тьотя, яку ти не бачив 30 років. І вона виходить тако, сльози в неї течуть, вона вже вгашена. Вона стоїть з мікрофоном. Отак, тут мікрофон, вона говорить, ніхто не чує. Потім якийсь момент все-таки всі чують фразу, що і від нашої родини, вам, дорогі діти. Коля, занось! А знаєш що? Бо їй шкода той ковьор! Ковьор! Реально! Сервіз від дяді! І понесли тремтячими руками. Дядя несе, воно дзвенить. На 12 персон! Вірш від брата! А що? Ну це дуже душевно, вірш від брата. Я не розумію, чого ти з цього глумишся? 20 гривень від сім'ї Мічковських! Як ти будеш дітям розказувати, коли вони виросли? Вони скажуть, мама, тато, покажіть, будь ласка, ваші весільні фотки. А ти їм такі показуєш в джинсах і в футболці. О-о-о-о-о-о! За 500 баксів ви маєте обов'язково зробити цю легендарну фотосесію. Ось такі фото, дивіться. Так несподівано. Боже, як же я без них проживу? Сережа! Чекай. Чекай, воно підстрибне. А знаєте, чого Саша так нервується через такі фотки? Чо? Тому що на Сашкиному весіллі не він тримав, а його жінка тримала. Причому це був не монтаж. Я перепрошую, можеш більше так не говорити зі мною, добре? Перед тим, як запросити гостя, я хочу вас запитати.
Чи згоден ти, Саша, щоб зараз на цю сцену в твою підтримку вийшла гостя? Так. Чи згоден ти, Сергій, щоб зараз на Сашину підтримку вийшла на сцену гостя? Каже так. Ні. Твоя думка нас не цікавить? Ні, не цікавить. Якщо хтось з присутніх в залі має щось проти, нехай мовчить. Я запрошую в студію співачку Альошу! Альоша – сучасна українська співачка. Вважає, що традиційне весілля – це так само банально, як зайняти на Євробаченні перше місце. Тому зайняла 10-те. Її весілля було нетрадиційним. Бо не може бути традиційним весілля, де одружуються Альоша і Тарас. Привіт всім. Ми раді тебе бачити, і судячи по тобі, ти теж рада нас бачити. Звісно. Ну, власне, Притула не дуже радий тебе бачити, тому що він відстоює, як тобі сказати, таке поняття традиційне весілля. Uh-huh. Ну, мається на увазі не традиційне, а традиційне. Коли тамада, гості, тьоці, дяді, 150 чоловік, нікого не знаєш, весілля на всі гроші, щоб відбилося, щоб і так далі. В тебе була зовсім інша весілля. Да, у мене була друга свадьба. Чекай, а як це виглядало? Ви поїхали в ЗАГС, розписалися, після того заїхали в кафешку, з'їли тірамісу і поїхали додому, так? Да. Прекрасно, весілля шикарно. От кожна дівчинка мріє про таке весілля. Ну скажи, що після цього ви нормально зібралися, поїхали, наприклад, в свадебне путешествие. Ми поїхали не сразу, звісно, але поїхали. Отлично. Тобто, в принципі, извини, ну якщо по твоєму тому от, як так сказати, корисному жлобізму, чи як? Почекай, давай почнемо. Короче, вони зекономили гроші і поїхали відпочити. Хай їм відпочивати, я не питаю. Ти до своїх друзів ходила на весілля? Ні. Звісно, Сіри, якби вона пішла до них на весілля, її б змусили, що правильно співати. Воно їй треба, прийшла на весілля відпочити. Вона каже, ходила до подружки. А тепер скажи, а чи ти подружку не запросила на своє весілля? Ти ж до неї ходила? Чи це не жлобство? Вона була моєю свідчинницею. Обламався, дружок. Чуєш, а в них, розумієш? Таких, як Притула, воно ж таки робиться. Як то я її не запрошу Галі, якщо вона, я в неї був, а вона до мене не прийде, то що вона про мене скаже? Слухай, твій чоловік, вокаліст, соліст, фронтмен, лідер і просто красавчик гурту Антитіла Тарас Тополя. А в мене таке питання, коли ви в ЗАГСі розписувались, та тьотя, яка розписує, не ржала, що Тарас одружується з Альошою? Дуже спокійно, вона читала свої ежедневні стихи, написанное там мне в книге, вот, и все, на этом мы закончили. Причем мы очень долго и стояли, ждали, когда же закончится весь этот текст, очень долгий. И мы попросили, что? Ну, давайте... Можно сократить. Раз, да, и она, ну, хорошо, и сейчас можете там обменяться кольцами и поцеловаться, все. Мы сделали это все и ушли. И питание від Притули мало пролунати. И что, в тебе на свадьбе, на весілле не было оце 15 миллионов разів? Гірко, гірко. Вони вже стояти не можуть, ті молоді. Вони їсти хочуть. А тут треба що робити на весіллі? Пити і цілуватись, пити і цілуватись. І ще треба не накидатись, я перепрошую. Бо мама підходить. Ти диви, не напийся мені. Я перепрошую. Не напийся. Разочок на життя можна собі таке дозволити. Фату не знімали, перетанцювали. У мене не було фати. Не було фати. Клас. Класне весілля. Звичайно. Фати не було. У мене було біле платье. Співали під білий вельон під фату, а в тебе фати нема? Ні, не співали. Доби його, скажи, що не було весільного танцю. Не було. А. Насправді я міркую, що ви все-таки багато чого втратили, тому що весілля, воно це така збірна солянка різних цікавинок та оказій. Зокрема, я маю на увазі роботу весільних операторів. О, да. Ми собі пофантазували і вирішили, як би виглядав твій кліп, якби його монтували весільні оператори. Давайте. Здесь феромони, феромони любі летят и хотят, чтобы кто-то ловил тебя и меня. Накрывает она, она от нас ведет с ума. А здесь феромоны, феромоны и лето собой заполняют тело все мои клетки. Кудрявые дети палят из арбалета в сердца, стрелам нет конца. И
оце відео тобі треба потім дивитися все твоє життя. Ти розвалений просто на шматки. Ти як трансформер, який не зібрався докупи. Ви мене не чуєте. Я вам намагаюся істини говорити, ви мене не чуєте. Може, ви почуєте іншу людину, яку я хочу владою, наданою мені у цій студії запросити на нашу сцену. Маша Собко! Марія Собко – відома українська співачка. Вважає, що українське весілля повинно бути а. традиційним, як прощальні концерти Поплавського, б. пишним, як вуса Павла Зіброва, в. щоб вони окупалися, як концерти Стаса Михайлова. У нас навпроти з тобою, Машка, сидять люди, точка зору і позиція яких мені повністю не зрозуміла. Поясни, будь ласка, ти, як дівчинка, в якої було прекрасне весілля, гарне, традиційне, що то має так бути? Я, правда, мало чого помню. Несмотря. Это не потому, что я была пьяна, это потому, что было столько эмоций, это потому, что было столько ярких событий. Было так много эмоций, что я ничего не запомнила. Нет, вот сейчас я просматриваю видео, просматриваю фотографии, конечно, я все вспоминаю. Вот в этом случае, конечно, видео надо снимать, если не помнишь. Это так круто, свадьба. Я бы делала свадьбу каждый год. Ты бачишь эти очи, которые блестят, и людина тебе говорит, это эмоции. А мои очи что, не блестят? Твои не блестят. Ты ела тирамису на своем месте. Подожди, Машенька, то есть ты действительно пересматривала свадебное видео после этого? Нам снимали его наши близкие друзья. Поэтому, А вы на этом веселье, вы собирали в сыне ползунки гроши на хлопчика? Конечно, да. Ребята, давайте посмотрим лучше это видео. Все разделим. Сейчас такой домашний кинозал. Давайте. Кинозал. Гирко молодым! Гірко молодим! Гірко молодим! Щастя, здоров'я! Дитячок багато! Гірко молодим! Гірко молодим! Ооо! По-любому. Я не гость. Посмотрите, что они делали. Это было очень весело. Подари мне один только взгляд. Я только что посмотрел кусочек видео. Я видел, как ты бросала букет. Как ты относишься в целом вот к свадебным разрядам? Я разбила люстру. Разбила люстру? Да. Боже, как люстра красиво. Люстра выйдет замуж. Так, чекай. Сейчас скажи, что на веселье была драка, и я скажу, что это было идеальное веселье. Нет, драки, слава богу. Подождите. Я хочу вообще отдельно отметить, да, бросание букета. Без него ведь свадьба не свадьба. Это, не знаете, свадьба, как, да. Это третья мировая. Это женский армрестлинг. Это матрица. Это вот ты бросаешь букет, а сзади стоит орда. Ждет. А они все очень хотят. Но одна хочет больше всех. Ей уже 7 лет как пора. И 8 как надо. И она настроилась, закатала рукава. Ты бросаешь букет, и тут все замедляется. Она в вертушке. Разбивает всех, отбрасывает, ловит букет. И зубами еще из букета вылетает одна розочка. И зубами так хача! Смотри, как загрустил, смотри. Как без этого, Сережа? Девчонки, скажите, будь ласка, вы выступаете на весельях? Ну да, корпоративы, веселья. Да, працюете? Да, у меня несколько раз было, да. Ви вирішили зробити невеличкий апгрейд вашої творчості, і для цього запросили дядю Ігоря. Дядя Ігор, можна вас на секундочку? Дядя Ігор! Справа в тому, що треба, щоб ваші пісні чіпляли від такого от маленької дитини до бабусі, щоб танцювали всі і на столах. Дядя Ігор відіграв 1400 весіль, і це тільки ті, на які його запрошували. Дядя Ігор, якщо можна, Альошину пісню в ре-мажорі. Опа! Одна сведет с ума. Здесь феромоны,
камінцем ті, хто не погодиться, що так пісня звучить краще. Дайте камінь, дайте камінь. Хорошо, твоя очередь, твоя очередь. Давай. Гірко. Гірко! Гірко! Пойдем со мной за солнцем вслед, в лабиринтах города я вижу свет. Пойдем со мной за солнцем вслед, в лицах тысячи людей я вижу свет. На прощанечко. Ой, смереком! Розкажи мені, смереко, чом за те лестеш далеко? Чарівна моя, смереко! Ой, смереко! Розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко? Чарівна моя, смереко! В принципі, це останнє, що запам'ятовується на весіллі. Ой, смереко! Давай так, раз майже переконав. Раз, майже переконав. Раз ми вже встали, я хочу, щоб ми пройшли он туди зараз на сцену, для того, щоб відтворити ті речі, яких тобі бракувало на твоєму весіллі. Чого це? Мені нічого не бракувало. Бракувало, бракувало. Весілля, воно запам'ятується ще говорит, тим, що на весіллі є купа ідіотських конкурсів. Мене завжди дивували ці конкурси. До чого це все? Значить, задача така. Хто скорше карандашом попаде в пляшку, той і виграв. Ніточку можна трогати? Ага. Ні, нитку не трогати. Єдина умова, воно має бути розхитано, бо ви вже ніякі. Та ладно. На цей момент. Ну, типа. Так, чекай, чекай, секунду. Розхитай, розхитай. Сережа, Сережа, розхитай. Три, два, один, поїхали. Руками не торкатися. Руками не можна. Залі стілька. Хто підтримує молоду? Той, той. Давай, давай, давай. Лёша, качай ноги. Присідай. Алёша, качай ноги. Йо, давай, ну. Там розкачай. І в цьому конкурсі перемагає Алёша і отримує таку незамінну на весіллі. Це туалетний папір. Спасибо. Приблизно такі подарунки на весіллях. Туалетний папір, як без нього на весіллі? Я прям не знаю. Там місто ковра. Та-та. Наступний конкурс називається «Чпок». Значить, це такий конкурс, коротше, от якщо тамада його робить на весіллі, то це супер тамада. Значить, це такий конкурс, коли дівчатам треба тріснути шарик, який отут хлопців на колінах. Ти робиш його на весіллі? Так, ну робив, я вже на іншому рівні. От, вибач, я твій подарунок занихаю. Це ваше вже, я вам... Але треба не просто тріснути кульку, а виграє той, хто трісне кульку дубцею своєю, і вона голосніше трісне. Своїм корінням цей конкурс йде далеко і глибоко в першу брачну ніч. Тому що вони так тренуються, чи що? Я коли в Тернополі цей конкурс робив, у мене люди орали від задоволення, розумієш? Першою тріскає кулю Саші Альоша. Як, так тримати, так? Три, два, один, камон! Давайте у вас спроба, у вас спроба. Короче, якби я не знав особисто Тараса Тополю, я б зараз, напевно, що думав, як емігрувати з цієї країни. Якби я не знав, що в Саші є дитина, то я б зараз переживав з того, що більше не буде. Три, два, один, огонь! Вона тут! Вау! Переверни назад! От я знаю секрет, секрет. Це все, що залишилось від нашого кохання! Тобто... Ви чули, так, да, який був? Серега! Офігенний конкурс! Вибач мене, будь ласка. Це ви придумали. Розгон, роби розгон. Секунда, ви чули, так, як? Ви чули, як тріснуло, так? Чули, тепер давай. Ні, з розгону. Чесно, так... Давай, три, два, один, огонь! Ok,
Кричала хорошо. Куля не трісла, трісла барабанна перепонка. Давай тепер попробуємо тріснути кулю. 3, 2, 1, огонь! Дай ще раз! Що ж ти таке худюще? Дай ще раз! Секунда, секунда, зараз, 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 давай. 3, 2, 1, давай! Не могу! Мені здається, вони кричать тут задоволено. Що такое? Почему? Бачиш, Льоша покаже, як треба. Я не знаю твого чоловіка особисто, але чувак, амортизація. Машка, ти програла в цьому конкурсі, тому Альоша отримує приз кульку. Давайте ми зараз зробимо головний конкурс на кожному листі. Ленка, Ленка, конкурс з качалкою, це взагалі угорати можна. Дай, дай сюди, я покажу. Я лучше прес покачаю. Дай сюди, я покажу. Значить, дивіться, в чому суть конкурсу з качалкою. Коротше, це так ржачно на весіллях. От, я вже не роблю це з 2001 року, але всі роблять. З 2014. Значить, треба отак от вставити качалку. І цю качалку отак от передавати іншій людині. Ти маєш взяти теж так от ногами і передати далі, далі і далі. Чуєш, коли будеш нагни качалку вниз. Хорошо, хоч ні скоп. Так, все, то, то конкурс. Короче, в кого качалка падає, той лузер. О, то такий конкурс. Давай. Називається він, я згадав, елеватор. А це удобки не скользкі. Ні. Взяла? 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 Я взяла? Ребята, я, конечно, я хотів би, щоб в мене було з трьома дівчатами, але дай сюди, мала. Іди сюди. Ти не мог розуміти. Без рук. Ми перемогли. В принципі, це вічний конкурс, можна передавати назад. А потім знову туди, і так поки не набридне. Але як показує практика, не набридає. І навіть коли весілля закінчилось, гості розійшлись, сюди лишається ще 5 ідіотів, які стоять і передають один одному качалку. Друзі, сьогодні у нас надзвичайно прекрасні люди, з якими ми прекрасно провели час. Ми награлися з вами. У нас сьогодні була Альоша, у нас сьогодні була Маша Савко. Педам-придула шоу, була краса. Дай, Серег, тебе завтра весілля проведеш в конкурс, все нормально. Давай, голосування, давай, я вже відчуваю смак перемоги, давай. Ага, да-да. Ну что ж, дорогие друзья, берите в руки пульты и голосуйте. Те, кто считает, что свадьба – это лишнее, жмите синюю кнопку и голосуйте за Сашу. А те, кто считает, что свадьба – это очень хорошо и нужно ее делать, обязательно голосуйте за Сережу и жмите красную кнопку. Поехали! Ну? Давай. Ну я ж бачу по очах. Давай, давай. Що Сережка? Так, Сережка. Як Сережка? Ти не дивись йому в очі. За тебе тільки один чувак проголосує, в кого нема грошей на весілля. Голосуйте за Сережу, голосуйте за Сережу. Ей, ребята, ви чу? Девочки, да вы... Сережа! Сережа! Дивіться далі. Ексклюзивна казка для дорослих від Олени Бєркової. В ефірі «Спокійної ночі, взрослий», і з вами я, тетя Лена. І мої вірні помічники Ах-Ах і Ох-Ох. Підійте! Підійте! А! А! Опа! О! Отче! На ступеньки! Я хотів сказати, що продовжується... Педан притула шоу, але... Ребята, страшно! Олександр Сергійович, скажіть, будь ласка, на що ви забрали в своєї дитини велик? Серега, просто я вже годину без екстріму, треба дозу, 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 відійди, зараз стрибуй. То ти вважаєш, що це екстрім, так? Ні, ну так. На, спробуй. З'їж банку просроченого йогурта, ото тобі екстрім. Ні, ну тут... Насправді, просто притула ніколи не відчував справжніх екстремальних емоцій. Тоді в екстремалів є певна річ, яка трошечки крутіша за екстремальний спорт. Це пройтися в жіночому платі по гідропарку на День десантника? Ні, це екстремальний секс. Так, так, так!
тебе що, був екстремальний секс? Ні. То сиди там і мовчать. Геніально, в нього теж не було. І не збираюся. Може, я вважаю, що заняття екстремальним сексом – це дуже небезпечно і для тебе, і для твого партнера. Партнерки. В мене партнерка, на відміну від декого. Давайте це і буде темою наступної суперечки. Екстремальний секс – за, і та людина, яка його не пробувала, звісно, проти. Поїхали. Раунд третій. Насправді, розмова про екстремальний секс у мене вже відбулася років, мабуть, 10 тому, коли я працював на радіо «Тернопіль», так, у місті Тернопіль. Відповідно, опівночі ми ще з одним колегою, радіоведучим, зробили... Що ви робили? Ми зробили в ефірі таку програму розповіді про це. І до нас телефонували наші слухачі, і ми просили, щоб вони розказали про свої випадки екстремального сексу. Позвонила одна дівчинка і розказала нам таку історію, що вона займалася сексом зі своїм молодим чоловіком на підвіконні. Тут раптом без попередження додому повернувся батько, він, ну, хлопець смикнувся, і дівчинка впала з другого поверху. І потовкла... Це вона про себе розказала? Оце такий тобі екстремальний секс. Розумієш? Дівчинка телефонує на радіо і розказує цю історію. То це історія всього її життя. Вона запам'ятала це. Так, вона запам'ятала, тепер у неї на рентгені два ребра отко. Дуже, дуже вона запам'ятала. Принаймні, вона ще дзвонить і говорить. Принаймні, я вів до того, що подібний випадок – це тільки квіточки. Люди, які не мають міри і починають займатися цим екстремальним сексом де завгодно, призводять до страшних бід. Давайте подивимося, як це може бути. Я ніколи не займалася цим у відповсі метро. Це так екстремально. Тихо, тихо, то нас почують. А я не знала, що альпінізм – це так круто. Зараз ти відчуєш справжню насолоду, коли ми займаємося цим на рівні 3000 метрів. Управління – це так екстремально. А мені сподобалось. Ну, єдине, що судячи з твого, ну, так, ствердження, скоро на планеті Земля налишиться людей, бо вони всі повиздихають, як ти кажеш. Серьож, мені здається, що якщо ти не додасиш своє особисте життя чогось яскравого, воно буде сумне, нецікаве і на старості не буде що згадати. Ну, приблизно, як в цьому відео. Йдемо. Сеня, ты знаешь, самая крутая вещь, которую я в жизни испробовал, это экстремальный секс. И у меня есть такая стена славы, которую хочу тебе показать, дружище. Идем. Водопад, видишь? Вот там, прямо за водопадом, в джунглях, рыбы смотрят, а я с Аглаей вместе вот прям там, понял? Это гора Эверест. И мы туда поехали со Снежаной. И вот прямо в снегу со Снежаной, на самой высокой точке в этой планете, она кричит, я молчу. Отлично. Видишь тучи? С одной стороны ничего страшного. А на самом деле мы с Викторией просто падаем с Боинга. Смотрели птицы. Вот видишь вот эту тучку? Вот это моя любимая тучка. Вот тут все было просто на высоте. Это у тебя воспоминания. Ой, обманывай. Мальчики, я извиняюсь, что прерываю вашу интеллектуальную беседу, но сейчас мое время. Психологи считают, что экстремальный секс больше любят мужчины. Все логично. Одразу видно, кто из нас человек, Сереж. Выбачь.
все нормально. Дякую, Лена. 1-0. Дурень, дурень думкою багатіє, зроби свідки статус в Фейсбуці. Многих привлекает половой акт в ситуациях, когда есть риск быть застигнутым врасплох или когда за сексом могут наблюдать другие лица. Лен, ты неправильно зачитаешь такую информацию с такими наворотами половой акт. Треба читать так. А многие любят половой акт, когда понимают, что есть риск быть увиденными другими лицами. Застуканными дятлами. А на самом деле эти маленькие животные, они любят заворачивать фольгу. Между прочим, многие звезды не против заняться экстремальным сексом. Например, свой интимный секрет недавно раскрыл Иван Дорн. Он рассказал, что у него был секс в туалете Макдоналдс. О, красавчик. Теперь я разумею, что в туалет Макдоналдс такие черги. Кожного, кто не заплатит за Биг Мак, так и чекает. Кузьма Скрябин уверен, что регулярный экстремальный секс – это залог удачного брака. Ну, конечно. Главное, чтобы жінка про то не знала, а то залог удачного брака. О своей сексуальной фантазии призналась Наташа Королева. Оказывается, российская певица совсем не прочь лесбийской любви. А, теперь зрозуміло, чего она себе в человека взяла потлату, и в него грудь больше, чем в ней. А Даша Астафьева призналась о своем интиме под Верховной Радой. Не в, а під? Под. Не, ну там было без вариантов. 350 проголосували за, и никуда не денешься. Короче, хватит ходить вокруг да около. Я предлагаю поставить жирную точку в вопросе экстремального секса. Лен, нам ще трошки зарано ставити точку в сексі. Я ще хочу жити, я дуже молодий. В общем, для решения этой экстремально грамматической задачи, связанной с сексом, я приглашаю к нам в студию эксперта в области секса. Встречайте, наша гостья Елена Беркова! Олена Беркова – відома російська порноактриса. Знає, що таке екстремальний секс? Не з чуток. Мріє зіграти Джулієту, Кареніну та Есмеральду. Але частіше пропонують ролі домогосподарок, медсестер та горничних. Значить так, Сашка сказав, що для екстремального сексу в житті завжди має бути місце. А мені кажется, що це вже якісь извращення. Ти розумієш по-українськи? Так, звісно. Он говорить, що лузер і боїться займатися екстремальним сексом. Ти за чи проти екстремального сексу? Я за проявлення любых желаний, за те, щоб взагалі були желания. Саме головне, щоб були желания. І надо ми сьогодні... Понял? Безчувственна ти скотина. За підтримку. Мы сегодня имеем свободу выбора, почему бы себя не исследовать, не познавать, не делать все, что тебе хочется. Слушай, давай, маленькое уточнение. А если ты себя сдержишь? Нет, я договариваю. Давай, договори, да, а если показывай. Ты себя сдержишь, ты представляешь, если все люди будут удовлетворены, то сколько будет людей добрых, позитивных, не будет не столько войн, будет не столько агрессии. Ведь правильно, это подожди, это дело в недостатке секса. Я ж не против секса, я ж не дурак якийсь, я за секс двумя руками, ногами и всем решта. Сереж, но по твоей логике надо с собой возить кровать и бачок. Давай розберемося, що в твоєму розумінні таке екстремальний секс. Тому що для Саші екстремальний секс – це коли бабушка в сусідній кімнаті. А що для тебе екстремальний я секс? Я з цього починав. Розберемося. Бабушка у вас так жарко в студії. Ну-ну. Ще екстремальний секс – це коли на тебе смотрять. Ще у нас тільки що була юмористична програма, і вона поміняла свій характер. Держите себя в руках, двери. Просто татуха. Спасибо, у меня еще есть. Но я вам потом покажу. Если захочешь. Итак, что для тебя экстремальный секс? Нет, я все равно покажу, даже если не захочешь. Экстремальный секс, это у тебя где? Экстремальный секс, это, наверное, то, что когда страх и экстрим, и возбуждение, вернее, они всегда идут рука об руку. Вот и я адреналин, выделение адреналина и возбуждение. Ну тогда давай вот, чтобы для кого-то, эмоцию, для кого-то даже секс с женщиной – это экстремальный секс. Ну, например, да, Серега? Для меня, да. Давай-ка поделим с каким-то опытом, какими-то историями. Поделись. У тебя был экстремальный секс, Лена?
Конечно, да. И причем постоянно какие-то новые идеи. Хочется все попробовать. Да хотя бы какие-то примеры. Давай так, начнем обсуждать. Ну, экстремальный секс, это, в принципе, там, секс на людях. Был че? На людях. Вы не знакомы с интернетом? Да, я знаю. Ну, ладно. В принципе, ты... Ладно. Секс без людей был. Давай так. На капоте машины. Понятно. Это я еще видел. Подожди, это чуть ли не второе твое видео. А его на капоте машины. Удивил вообще. Крыша, например. Это же экстремальный секс на крыше. Вот, кстати, пожалуй, не было секса с незнакомством, ну, на каком-нибудь, например, карнавале, чтобы не знать, кто это. Кто ты, маска? Кто этот человек, да-да-да. Не было секса с инопланетянами. Не было секса на высоте. Я безумно боюсь высоты, ради этого занялась скалолазанием и как-то потихоньку перебарывать начала этот страх. Мне кажется, что как-то неудобно на скале это делать. Ну как же, наоборот, там канаты покатятся друг к другу. Чпок. Встретились, разбежались. А я так думал, як эквилибристы в цирку развлекаются, а вони на канатах. Чпок, чпок. И тут клоун выходит, дивиться на це и плаче от цієї картины. Ну, на самом деле, если отступить от всех шуток, и, конечно же, самый экстремальный секс – это с любимым человеком, потому что ты получаешь этот адреналин от одного прикосновения этого человека, и тебе уже все остальное – это мишура, это такие мелкие смена декораций, приспособлений, аксессуаров, что они уже становятся неважны. Так что любите, друзья. Да, я согласен. Вот есть курсы экстремального водения автомобилей, да? И я дивлюсь на людей, вот он только получил права там, чи купил, и он первым делом не идет на нормальные курсы учиться, а он идет именно на курсы экстремального вождения. И после того он нормально ездить за рулем не может. Он только экстремально ездит, гонит, подрезает, каждый день трасса, это для него гонка. Нормально треба ездить. Так само с экстремальным сексом. Коли зупинитися? Де межа? Де грань? Напрашивается вопрос. Если у тебя такое мнение о экстремальном сексе, то есть ты еще не вкусил обычного секса, раз ты против экстремального? Я уже закусил обычного секса. Что ж так? Ты говоришь, не прыгайте сразу в экстремальный секс. Но тебе же не сразу вроде, я надеюсь. Крайности есть везде, да? И красные икры можно объесться, отравиться и умереть, если не предпринять определенные меры. От секса умереть можно? Ну, если слабое сердце, то, наверное, можно и на бегу умереть. Можно, когда муж вернулся, можно. А вообще это занятие приятное, это больше, чем опасное. А в сексе бывают инструкторы? Вот. Не делай так больше, пожалуйста. Я человек и мужчина в первую очередь. А в чем проблема? Лена не знает, как устроить. Вона каже, главное, тільки, щоб любимый. А я себе представляю, что экстремальный секс в домашних условиях, это когда ты занимаешься с ней сексом, а у нее каша пригорает на плите. Как плохо выживется. Так, как у него беда, я, да, у когда человека? Занимаюсь этим делом, слышь, это называется примитивные ролевые игры. Ой, ассимилируй, что у нас там каша горит. Ой, да, дорогой, я должна... Поторопись, у нас каша горит. Кстати, хорошо, я потороплюсь. Ну, я лучше за такие. Кстати, очень безопасный способ, ролевые игры прекрасные. Но я лучше, я краще буду за такие ролевые игры, ніж коли він вдягається в костюм Бэтмена, вона вдягається в костюм женщины-кошки и летюча мышь чпекає кота. Це нормально, по-твоєму? Це извращение. Одень ее медсестричкой. О, кстати, да, какие образы? Что вам нравится, да? А расскажи, какие образы ты самые дивные примеряла на работе? Последнюю Анну роль, Каренину играла. Последнюю роль недавно я играла нянечку, который пришел выведывать, чтобы спасать мир, главный герой секрет. Какое слово она кричит во время оргазма? Вот. А потом я его выпорола. Оказалось, что она воспитывала не детей, она говорит, детки, идите сюда, мальчики, и позвала, появилось там 12 молодцов. Вас мы было 13? Главного героя наказали, да. Я и мои мальчики. Я вам зараз ще відкрию одну таємницю, чому багато дівчат, жінок не люблять, як є екстремальний секс. Почему? А тому що всякі екстремали, які займаються екстремальними видами спорту, вони получають не тільки емоції, а ще й травми. Ну, короче, нате, подивіться. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой. Ого! Чуть.
Так от, друзі мої, це відео зв'язане з яйцями було. Ви розумієте, що після такого екстремального уже ніякого сексу не буде, ні не екстремального, ніякого. Я протестую. Це були не справжні екстремали, Сережа. У настоящих екстремалів стальні глаза, нерви і все таке. Броня вот. Поэтому вообще екстремали говорят, что бывают такие виды спорта, в которых настолько круто и хорошо, что что-то вот секс даже рядом не стоял. Смотри. Что такое экстрим? Нет, мне там в одном месте показалось, где девушка с парнем катались на качели. Мне показалось, что какое-то механическое воздействие качели все-таки происходит. И ей действительно хорошо. Не, ну физически. Не без дополнительных средств, конечно. Слушайте, я хотів ще сказати, що існує жорстока несправедливість. Зараз пізня пора вже, та у нас програма підходить до завершення. От для маленьких глядачів є програма «Спокійні ночі, малыши». Да? А чому немає ніколи програми «Спокійні ночі, взрослыши»? Отлична ідея. А давайте сделаем. Давайте. Леночка, Лена, раз ты конечно. Уже у нас в гостях, давай. Я люблю тетя игры. Лена. Знаешь, есть тетя Таня, ты будешь тетя Лена. Вот. Сергей говорил, не любит ролевые игры. Как раз. Вот и попробуем. Леночка, сдается! Тебе кто? Я Ёжик. А как тебя звать, Ёжик? Ёжик Ах-Ах. А я буду кролик Ох-Ох. А ты тетя Лена. Так, а куда? А что в голову дырка не засовывать? Ну, давайте научу засовывать дырку. Ну. Спасибо тебе. Ну, сегодня все, достаточно. О, все, да, так достаточно? Да. Так, ладно. Залазь. Спасибо тебе, тетя Лена. У меня ноги не торчат, не достают. Добрый вечер. В эфире «Спокойной ночи, взрослые», и с вами я, тетя Лена. И мои верные помощники «Ах-Ах» и «Ох-Ох». Я ежик, «Ах-Ах». А я кролик «Ох-Ох». Ох-Ох-Ох-Ох-Ох-Ох. Тетя Лен, а какую вы сегодня расскажете нам казочку? Сегодня я расскажу вам сказку о старике и старухе. Жили-были старик и старуха, и не было у них детей. Ого. Тетя Лен, а чего у них не было детей? Да потому что они сексом не занимались. Тетя Лен. А почему они не занимались сексом? А точнее, что такое секс? Это когда тети и дяди хорошо вместе. Тетя Лен. Ой, как хорошо. Тетя Лен, а как называется, если дядя хорошо, а тетя нет? Ну это называется эгоизм. Тетя Лен, а вам бывает хорошо? Саш, пока ты там под столом, мне очень хорошо, конечно. Спасибо тебе, Саш. Тетя Лен, не палите нас на всю страну. Тетя Лен, а побажайте спокойной ночи всем взрослым. Так, чтобы они не заснули никогда. Ну, дорогие взрослые, желаю вам всем неспокойной ночи, приятных эротических снов, если вы одни. А если у вас есть любимые люди, то мужчины, постарайтесь так, чтобы ваши женщины не забыли эту ночь никогда. Но чтобы они у них были и ах-ах, и ох-ох. И пусть все будет хорошо! Тетя Лена! В гостях у «Бедом придула» шоу сегодня была тетя Лена Беркова. Тетя Лена, это вам. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо, ребята. Лена Беркова сегодня в «Бедом придула» шоу. Я проведу
Если я не вернусь, ты заканчивай без меня. Мне ж обидно, а мне такие сказочки не устраиваете. Ты еще молодая и глупая, но тебе не надо. В общем, уважаемые друзья, Сережа, Саша, вас это не касается. Я прошу вас взять пульты и проголосовать. Те, кто поддерживает экстремальный секс и голосует за Сашу, жмите синюю кнопку. А те, кто против экстремального секса и за Сережу, жмите красную кнопку. Отже, всі, хто любить займатися сексом під одеялом і на бочку. Неправильне формулювання. Я не проти екстремального, я за нормальний. Чуєте, це дуже велика різниця. Це дуже дивно, коли ненормальний, це нормальний. Давайте. Поїхали! Ребятки, дуже треба, щоб... Дуже треба... Ні, я червона кнопка. Не бий на жалість. Я червона кнопка. Не бий на жалість. Червона. Не плутайте. Синя червона. Гріш не справедливо. Ви сучасні люди. Червона кнопка – це правильно. Я вас вірю. Внимание на екран. Победил. Сноби, ви що? Ні, ви що, ви що? Да! Боже, я вірю в цю країну, у нас не все втрачено. Дякую вам, це було дуже приємно і прекрасно. А зараз ми будемо карати Сашу. Ну ось і настав він той момент, на який я чекав так довго. Сереж, у тебе що, появився перший фанат? Ні, я про те, що зараз... Ми будемо карати Сашу Педана. Скажи, будь ласка, ти любиш карати Сашу Педана? Сереж, я люблю маму, я люблю родину, і я люблю карати Сашу Педана. Так що ж ми медлім? Дівчатка, на сцену! Я просто подумав, що, знаєте, Саша такий любитель екстремальних всяких відчуттів. Мені здається, прийшов час і пора, щоб він отримав ще трішечки екстриму. Дівчатка, будь ласка, починаємо. Я перепрошую, а можна притулу видалити з кімнати? Дівчатка, давайте зробимо Саші настрій ще святковішим, ніж у нього. І зараз що буде? Давай разом, давай! Разом і до кінця, давай! Привет! Мажорній ноті, дорогі друзі, дозвольте вам подякувати за увагу, сказати, що ми вас всі дуже сильно любимо і хочемо побачити вас на новому каналі коло своїх екранів рівно за тиждень у Педан Притула шоу. Єдиному в Україні шоу, де ведучий може заробити по морді рибою, бо йому за це платять. Мене звати Сергій Притула, це була Леночка. А це Саша Педан. Хай щастить. Дайте музику, я хочу свята. Музику, будь ласка. До побачення, будь ласка, музику. Музику, будь ласка, до побачення.